Шановні сябри, я не думаю, що вас треба шмат чим переконувати, що вам треба казати шмат слов. Ви, ті, хто прийшов сюди, хто ви у мужності, годність, зробіть цей крок, ви самі лепші люди нашої країни. Я пропоную зараз пройтися по нашому проспекту, так як богомолі білорусів, ви бачили нас, щоб своїм прикладом ми розбудили отвагу їх в серця. Чи згодні ви? Пойдем! Живе Русь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановні сябри, я просив би коллег з плакатом стати наперед за нас. Я просив би вже. Я думаю, перекопляюся. Шановні сябри, на площі Незалежності, це заправда Незалежності. Живе! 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 Что хочешь? Что хочешь? Знімаю, привітання. Вечно носят звание офицеров. Они копают невиновных людей только потому, что один варьят, их господа, сказал, что у нас есть террористы. Десятки людей, они забраны от близких, от родных, от коханих, от детей. Их тут тримали и катовали. Ни за что. Только для того, как подтвердить слово варьята. Ганьба этим людям! Беларусь!
Мы сегодня приняли решение, что мы забираем у этой банды их это свято, их эту дату. Это наша история, это наши ахвяры, это наши предки загинули в той войне. И это наша краина, наша Беларусь. Живе Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Шановні, дякую вам. Дякую всім вам, і ми протягнемо. Сьогодні ми зробили ще одну справу. Ми підтвердили, що ця площа, цей проспект належить нам, і ми будемо тут збиратися. Збиратися все більше і більше, поки нарешті країна не стане нормальною, а народ не приймає владу. Живе Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Дякую. На этом наша сьогоднішня акція обіцяється закритою. Наступний раз ми зберемося у вересні. Там буде інший формат. Там буде трішки по-іншому. Тому що це буде час, коли вельми близько буде небезпека для нашої країни. А зараз велике дякую вам, будьте ласка, розходьтеся і пережи вас Господь. Дякую вам! Скажут, выказаться только не будем задать, потому что, скажем так, я не верю, что он станет времени, это поможет нам выйти из штрафа. Это подгадаться, что лучше, а вы будете выступать. А так, вельми важно, что началось суд. Потому что вы соль этой земли. Покуль мы живые, Беларусь будет жить. Живе Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Я тут буду секретарь, жду вопроску, але ви равняйтеся на мене. Дякую, Николай! Дякую вам, все, будь ласка, прошу вас. Розсідайтеся, вернутами для візита Христа, ми заставте совместом з Гітлером. Я не боявся говорити, а таємниця я не знаю. Дякую вам.